20 секунд достатньо для того, аби квартирному злодію відчинити двері та потрапити до приміщення. Ризик стати жертвою домушників зростає під час новорічно-різдвяних свят, оскільки багато господарів у цей час залишають свої домівки та йдуть у гості. Цим і користуються крадії. До яких методів вони вдаються та що потрібно знати буковинцям, щоб до їх осель не вдерлися грабіжники? Мій колега розповість. Більшість квартирних злодіїв сьогодні працюють за стандартною схемою. Як правило, людина заходить, прозванює квартири. Якщо хтось відповідає, вони представляються там ким угодно і вибачаються, помилились квартирою. Якщо не відкривають, вони вже займаються там другорядними заходами по можливості прослуховування квартир чи виявлення там якихось тварин. Ось так виглядає стандартний набір відмичок професійного квартирного крадія. У багатьох випадках, розповідають експерти-криміналісти, злодій працює непомітно. Людина приходить до себе додому і тільки тоді, коли вона подумає, наприклад, подивитися, де є речі, там, чи там потрібні їй будуть якісь кошти певні, вона залізе до свого схорону, вона вже тоді побачить, що щось зникло, і тільки тоді вона узнає про те, що була скоєна крадіжка. А це може відбутися там через декілька днів, через неділю, чи більш визначений час. Якщо вони побачать гарні двері, то вони спробують проникнути там через вікно, якщо є така змога. Бо бували випадки крадіжок через вікно з крайніх етажів, скажімо так, крадії альпіністи, і бували випадки найчастіше. Це крадії, особливо влітку, коли люди лишають вікна на провітрюванні. З перших поверхів квартир це крадіжки прямо через вікно, і там, де вони навіть не звертали уваги на замки. А на цьому стенді інші засоби, за допомогою яких злодії також проникають до чужих помешкань. Тут є лом, різні щипці і навіть гайковий ключ. Аби уберегтися від квартирних крадіїв, є кілька способів. Можна встановити камеру відеоспостереження, часто відеофіксація відлякує злочинців, розповідають у поліції. На вхідних дверях поліцейські радять встановити не один, а кілька різних замків, а ще охоронна сигналізація. Це найдієвий, на мою думку, спосіб уберегти своє приміщення від посягання зловмисників. Скажімо так, можна поставити решітки, можна поставити металеві там броньовані двері, але охоронна сигналізація надає 99,9% гарантії того, що сигнал у разі спроби проникнути на цей об'єкт надійде на пульт централізованого спостереження. Наша група реагування вона прибуде в считані хвилини. У середньому протягом доби на пульт охорони надходить 60 викликів, розповідає оператор Ольга Стара. Це магазини, квартири та приватні будинки, які під охороною. У нас заходить сигнал тривога. На протязі півхвилини ми повинні скоординувати дії груп затримання. І вже коли група безпосередньо на об'єкті, вона доповідає нам, що там сталося. Найчастіше квартирні злодії проникають у помешкання через вікна на перших поверхах або ж вхідні двері на верхніх, оскільки вони не є прохідними. Бувають випадки, коли відмичками не користуються, а виламують двері. Олександр Хмель, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».